Пенсії і депозити українців оподаткують. Обов'язковий збір вони платитимуть і за користування інтелектуальною власністю. Мито нараховуватимуть ще й на гроші, отримані від інвестицій та дивідендів. Непопулярні збори вводять відповідно до законів антикризового урядового пакету. Аби залатати дірки в бюджеті, хто і скільки платитиме вже з 1 липня, розбиралась Тетяна Орлова. Пенсії українців оподаткують з 1 липня. Проте звичайним громадянам турбуватись не варто, кажуть у пенсійному фонді. Нововведення стосується суддів, прокурорів та народних депутатів. Ті, які отримують більше 10 тисяч, різниця та після 10 тисяч будуть обкладатися податком на доходи фізичних осіб. Від 15 до 17%. Це буде визначено постановою Кабінету міністрів. Таких у області близько 100 осіб. Щодо зарплат громадян і доходів підприємців, жодних змін не відбудеться. Дана система впровадження оподаткування не розповсюджується на суб'єктів підприємницької діяльності, в першу чергу тих, які працюють на спрощеній системі оподаткування і сплачують єдиний податок. Дана система не розповсюджується на зміри ставки оподаткування податку на доходи фізичних осіб тих найманих категорій працівників, власне, які є, тобто 15%. А от тим, хто має пасивні доходи, поділитись прибутками з державою доведеться. На дивіденди, роялті та прибутки від інвестицій нараховуватимуть 15% податку. Обкладатимуть митом і доход з депозитів. Все, що буде перевищити 20 706 гривень до 248 тисяч, буде оподатковуватись 15%. Від 248 тисяч до 482 буде оподатковуватись за ставкою 20%. Більше 482 буде оподатковуватись за ставкою 25%. Непопулярні збори уряд вводить передусім для небідних громадян. Цими грошима лататимуть дірки в бюджеті. За оцінками експертів, затягнути паски українцям доведеться щонайменше на рік. Тетяна Орлова, Олександр Малий, телеканал «Віта».